Фотографії, відзняті на руїнах 18-ї школи та готелю «Україна» в Чернігові, продадуть на аукціоні в Нідерландах. Фотографиня Еля Саяпіна родом з Києва, працює в Європі. Коли розпочалася повномасштабна війна, дівчина приїхала до України, щоб допомагати військовим та жителям областей, де велися бойові дії. Згодом у неї виникла ідея створити серію фотографій на фоні зруйнованих будівель, щоб показати їх європейцям і нагадати, що війна в Україні триває. В Європі вони нас підтримують, але вони повинні не забувати про те, що у нас коїться, що це все продовжується. Зараз люди досі живуть в розрухах, вони досі страждають від агресії Росії, що зараз це реалії всіх українців, особливо на Чернігівщині, тому що вона жорстоко постраждала від наступу росіян. Тому для мене це болюча тема, і я вирішила, що я не можу стояти осторонь. У зйомках беруть участь дві моделі, одягнені в сукні синього та жовтого кольорів. Це одяг від українських дизайнерів. Для мене є дуже важлива думка людей, які вже позабули про війну. Я хочу їм нагадати, що війна ще триває і що треба допомагати один одному. Дуже такі спогади навіяли. Як згадала, як це все проходило, тому що я була весь цей час у Чернігові, в своєму домі, і це було дуже важко, але це того варте. Коли переїжджаєш кудись, ти починаєш жити, якось орієнтуватись по-новому, тобі вже спокійніше, ти якось адаптуєшся. Але дуже добре повертатися і бачити своїми очами це все жахіття. І, чесно кажучи, це навіть не передати словами, як тяжко. Мені дуже тяжко. Еля Саяпіна каже, фотовиставка проходитиме в Амстердамі або Брюсселі, можливо, поїде й до інших міст. Головна мета – аукціон. Усі зібрані гроші передадуть на допомогу Чернігівщині. Багато таких селищ, як Ягідне, Каличовка, вони дуже постраждали. Ми були там в квітні, ми допомагали людям також з гуманітарками. Ми знаємо, яка насправді ситуація там зараз. І я дійсно хочу, щоб все можливе від цієї фотосесії та виставки пішло на благо українців, які там.